буде переведено на посилений варіант несення служби діяльності, при якому органи поліції будуть забезпечувати впровадження комплексно-охоронних, режимно-правових, оперативно-розшукових та інших спеціальних заходів, введення тимчасових обмежень у діяльності населення, підприємств, установ та організацій. В ГУНП в Полтавській області розроблено відповідний план дій на особливий період, яке містить інформацію з обмеженим доступом. Тому немає можливості озвучити зараз більш детальніше наші плани. І хочу також доповісти, що органи поліції готові до виконання покладених на нас завдань в особливий період у разі введення воєнного стану та мобілізації.